Журналісти та активісти стоп-кору та Народного правосуддя приїхали до директора державного підприємства «Укрводсервіс» Юрія Погорільчука, щоб запитати, коли він зупинить банду піщаних браконьєрів. Але, тікаючи від відповіді, сів до автівки адвоката Віталія Наума і дав розпорядження чавити активістів. Ти хто такий? Ти зачем на людей? Ви хто такий? Ви якщо зараз будете перешкоджати мої діяльності, то тягнути. А ти хто? Я адвокат. До кого питання у вас? Погорільчука, він у вас в автомобілі. Висадьте його. Ми хто вам скажу? Ну і що? Руки! Руки! Нас. Ти наїсти його. Зрозуміло? Все, стоять. Поліцію ждемо. Я ще раз кажу. Ти йому наїхав на ногу тільки. Забрав. Забрали. Он наехал. Наехал тебе на ногу. Я еще раз означаю. Он ему наехал на ногу. Все. Еще далее. Будем оформлять. Руки еще далее. Оформлять. Что ты хочешь оформить? Его будешь. Что ты хочешь оформить? Он наехал. Домовалися збити людину. Корупціонери зустріли журналістів як терористи. А це все тільки для того, щоб кореспонденти не могли поспілкуватися з продажним директором Юрієм Погорільчуком та викрити його незаконну діяльність. Скільки вони кармани собі понабивали? І що вони роблять? Які питання до мене? Миколайчик, скаймо. Тому що ці хренові договори – це прикриття для них все время, понімаєте чи ні? Ну, Ігор, я знаю. Завдяки таким, як Погорільчук Юрій, який в тому числі бере участь у цій злочинній схемі, то таких держслужбовцям не місце у правоохоронній контролюючій системі. Мирним мітингам активісти показують, що будуть надалі протистояти піщаним крадіям, які прикриваються нелегальними документами «Укрводсервісу». Але Погорільчук все заперечує, мовляв, відповідно до інвестиційного договору роботи виконуються законно, і він все контролює. Тільки не зрозуміло, що саме він контролює. Можливо, незаконний видобуток піску та продаж? Ви контролюєте те, що вони там роблять чи ні? Не розумію вас. Я краду пісок, правда? Я краду пісок. Я краду. З другої спроби втекти директор «Укрводсервіса» підставив свого друга, який зупинився на транспортній зупинці, щоб забрати злодія Погорільчука. За викликом активістів приїхали три автівці поліції. Правоохоронці наклали штраф на водія, який намагався врятувати від журналістів свого друга, порушуючи правила дорожнього руху. Ось наш журналіст також додатково хотів задати ще декілька запитань пану Погорільчуку, який є виконуючим обов'язків «Укрводсервісу», який сів в автомобіль «Тойоту Кемрі» і хотів поїхати з місця події. Мав бажання здійснити наїзд, так? Абсолютно.